Проти забудови прибудинкової території мешканці будинку номер 50 на вулиці Василя Комендаря в Ужгороді. 12 лютого 2021 року люди завадили забудовнику завести сюди важку техніку та вагончик. Почали з'ясовувати, що тут буде. Ми хочемо починати будівництво і хочу завести туди майданчик. Я питаюся, що тут взагалі заїзду нема, це як тупік. І тут 130 мешканців будинку, якось, може, треба було нас повідомити. І взагалі, що ви тут хочете? Ми небагато, ми побудуємо п'ятиповерхівку на два під'їзди. Ну, я ж говорю, що тут навіть місця немає, а де ж прибудинкова територія, навіть місця немає для цього будинку, який вже існує. Я нічого не знаю, я купив, міська рада мені продала. Перше, нема машин, де паркуватися. Якщо тут, не дай Бог, поставлять будинок, то вся територія буде стояти в паркінгу. Для діток, в першу чергу, нема майданчика. Ну як ми, що ми, поставимо себе вище діток, щоб вони просто гралися між машинами, бігали чи як? Це основне, що нема території. Тут у кожного є діти. Це не лише нашого будинку Василя Комендаря. Подивіться, Сурікова, подивіться, Минайська, 15. У кожного є діти. Так же само можна на площі театральній, да, чи на площі почтовій, прямо перед міською радою. Давайте там побудуємо 16-й порховик, там більше, да, і все. Голова ОСББ каже, у 2020 році хтось звертався щодо забудови, але йому пояснили, що це зелена зона, тут гуляють діти, немає місця для будівництва і думали, що питання закрито. У 2019 році тут був особисто Богдан Євстафійович, особисто дзвонив Боршовському, це начальник архітектури, особисто дзвонив, щоб тут ніякий, він пообіцяв нам, щоб тут дійсно нереально построїти нічого. І тут він особисто дзвонив і казав, щоб не давати дозвіл на будівництво. Люди обурені. Без всіляких попереджень забудовник почав діяти. Звернулися по допомогу до депутата від свого округу. Спільно подали запити і звернення до міської ради. Вже з'ясували, що це приватна власність. Головний архітектор Ужгорода підтвердив, що ділянку площею 7,5 сотин міська рада продала за аукціону у 2009 році під багатоквартирний житловий будинок. У 2018 році територію було куплено, і новий власник звернувся до міськради щодо отримання містобудівних умов і обмежень для дозволу на розробку проєктної документації. Після того вони б мали звернутися і отримати дозвіл на початок будівництва. Що мають на сьогоднішній момент? Ми, міська рада управління архітектури, видало містобудівні умови і обмеження з відповідними граничними границею забудови, тобто не більше 45% і не вище 16 метрів, тобто 4 поверха. Олег Боршовський каже, після того, як почалися суперечки між ОСББ через цю забудову, підключилися депутати міськради. Віктор Іванович ще день на виконкомі сказав, що дані містобудівні умови обмеження необхідно скасувати, в зв'язку з тим, що там колись та земельна ділянка була продана неправильно. Ну, це питання треба доказувати в суді. І міська рада прийняла рішення щодо скасування даних містобудівних умов і обмежень. Згідно рішення виконавчого комітету, були ці містобудівні умови і обмеження скасовані, але власник земельної ділянки подав суд і виграв суд щодо поновлення тих містобудівних. Досі власник ділянки не звертався до міської ради для погодження проєктної документації. Як наразі невідомо, чи пройшов проєкт, експертизу та чи мають дозвіл на будівництво. Варто додати, і звернень громадян з цього приводу до міськради та позову до суду до цього часу не було. Ужгородський міський голова дав доручення розібратися в ситуації, а мешканцям будинків радять не зволікати, а діяти. Мешканці мають, якщо вони бачать, що дана земельна ділянка, там передбачається будівництво і вони будуть обмежені використання земельної ділянкою або своїм майном, вони мають право звернутися в суд. Тобто вони мають мати адвоката, який буде доказувати, що в 2009 році дана земельна ділянка була продана з порушенням чинного законодавства. На даний момент ніхто до сьогоднішнього часу не звернувся ні в суд, бо патова ситуація. Міська рада продала земельну ділянку під багатоквартирний житловий будинок. Власник даної земельної ділянки має всі права, щоб розпочати її використовувати і будувати.
а мешканці інших будинків проти. Починається таке протистояння, яке затягнуло міську раду в те, що колись було зроблено у 2009 році. Наразі ініціативна група спільно з депутатами від цього округу готують звернення до міської ради про скасування дозволу на будівництво, аби завадити забудовнику почати будь-які роботи на прибудинковій території. Паралельно збирають пакет документів для позову до суду та прокуратури. Планують заручитися підтримкою народних депутатів. Одним словом, тутешні налаштовані рішуче відстояти зелену зону.